Суїцид – одна з найпоширеніших причин смерті у світі. Кожні 40 секунд хтось йде з життя. Ці страшні цифри – офіційна статистика Всесвітньої організації охорони здоров'я. В Україні, на жаль, щороку себе вбивають більше 7,5 тисяч людей. У Запорізькій області – 500. Найбільше схильні до суїциду чоловіки. Доступність зброї, алкогольна або наркотична залежність і звичка переживати емоції всередині. За словами фахівців, саме ці фактори схиляють їх до самогубства. Якщо ми дуже узагальнимо цей портрет, то це буде чоловік віком від 30 до 35 років, він зловживає алкогольними напоями, і якщо ми будемо казати про спосіб, то це буде повішення. А надто накласти на себе руки часто хочуть чоловіки, які брали участь у бойових діях, бачили смерть на власні очі або ж вбивали самі. І у мирному житті не знаходять підтримки та розуміння. Міністерство оборони України кількість таких смертельних випадків приховує під грифом «секретно». А от Міністерство охорони здоров'я повідомляє, що, наприклад, у більш ніж третини ветеранів АТО діагностують посттравматичний стресовий розлад, що згодом може привести до трагічних наслідків. Та й ці дані важко назвати достовірними, адже вони не враховують добровольців, прикордонників і нацгвардійців. Українські жінки позбавляють себе життя рідше за чоловіків. Та й загалом, якщо порівнювати з показниками інших країн світу, українські панянки в рази рідше накладають на себе руки. Та все ж проблеми у сім'ї, стрес чи самотність іноді спонукає жінок до непоправного. Коли це жінка, коли це кохання, тоді жінки ці самі постраждалі зачасту звертаються для того, щоб якось увагу на себе пригорнути. А минулого року ситуацію погіршив коронавірус, тобто те, як він впливає на психологічний та емоційний стан. Здебільшого саме жінки болісно переживають страхи, які навіює COVID-19, проблеми зі здоров'ям, втрата близьких, роботи та постійні обмеження. Лякають випадки, коли піти з життя вирішують підлітки. Іноді дитячий суїцид – це наслідок смертельних челенджів із соцмереж. Та здебільшого діти хочуть привернути увагу дорослих, іноді навіть не розуміючи, до яких наслідків це може привести. Якщо її близькі або родичі помічають, так, якусь зміну в поведінці, можливо, або вона словами, або якось вербально це показує, то вже треба діяти. Треба показати свою підтримку, а за можливості разом звернутися за допомогою до психолога. Про невтішну статистику каже омбудсмен Людмила Денісова. У своєму телеграм-каналі вона зазначає, що за 4 місяці цього року відбулося більше підліткових суїцидів, ніж за увесь 2020-й. Закликаю центральні органи виконавчої влади об'єднати свої зусилля щодо вжиття заходів, спрямованих на попередження трагічних випадків та раннє виявлення сімей в складних життєвих обставинах. Звертаюся до керівників органів опіки та піклування, соціальних служб з вимогою більш відповідально ставитись до виконання своїх повноважень із захисту прав дітей, адже це може врятувати здоров'я та життя дитини. Можливо, якщо б ми частіше звертали увагу на поведінку та настрої близьких нам людей, то трагічних випадків було б менше. В 5% випадків, що в 20-му, що в 21-му році, на жаль, це була вже констатація біологічної смерті. В остальних випадках швидка встигає, надає екстрену медичну допомогу на місці та за необхідності шпиталізує таких хворих до лікувальних закладів. Можливо, зараз саме час звернути увагу на таку масштабну проблему. Щира розмова та підтримка близької людини, чиєсь врятоване життя. І не варто соромитися просити про допомогу та приймати її. І не лише родини, а й фахівців. Анастасія Остапенко, Андрій Снісаренко, ТВ5.